Володимир Путін фактично визнав, що контролює бойовиків на сході України. Він закликав терористів випустити з оточення українських військових. Відповідне звернення російського президента розміщене на сайті Кремля. У ньому йдеться про те, аби бойовики створили коридор для українських військовослужбовців. Терористи вже відреагували на звернення глави Кремля. Командування бойовиків в інтерв'ю російським ЗМІ заявило, що вони виконують прохання Путіна, утім за умови, що наші військові вийдуть через створений коридор без озброєння.